підтримка територіальної цілісності один одного та протидія загрозам у Чорноморсько-Каспійському регіоні. Про це йдеться у спільній декларації президентів України та Азербайджану. Володимир Зеленський зустрічав Ільхама Алієва в Маріїнському палаці у Києві. Глави держав домовились посилити взаємодію у багатьох сферах. Президент Зеленський особливо наголосив на стратегічній співпраці у сфері безпеки. Ми підписали спільну декларацію президентів України та Азербайджану. Нею закріплено готовність надавати обопільну підтримку суверенітету, територіальної цілісності наших держав в міжнародно визнаних кордонах, спільна протидія гібридним загрозам, прагнення забезпечити мир і стабільність у Чорноморсько-Каспійському регіоні та за його межами. Ці та низка інших позицій декларації свідчать про єдність і близькість наших поглядів щодо багатьох питань і викликів як регіонального, так і глобального вимірів. Президент Азербайджану Ільхам Алієв зауважив, що попри пандемію, товарообіг між нашими державами зріс більш ніж удвічі і досяг $1 мільярд. Сторони уклали низку домовленостей, зокрема і в енергетиці. Вони передбачають будівництво в Україні нових нафтопереробних потужностей, а також постачання природного газу до України та його зберігання у підземних сховищах. Традиційна сфера нашої співпраці – це сфера енергетики. Ми маємо плани щодо цієї сфери, я впевнений, що їх буде втілено. Сокар – державна компанія Азербайджану, серйозно налаштована на цю співпрацю і має нині масштабну мережу заправних станцій по всій Україні. Меморандум в енергетиці підписали голова правління «Нафтогазу» Юрій Вітренко та міністр економіки Азербайджану Мікаїл Джабаров. Згідно з документом, країни створять умови для спільної реалізації проєктів на нафтогазовому ринку України. Зокрема, це стосується постачання та транспортування нафти до України та розвідку нових родовищ. Закликали створити кримську платформу в турецькому парламенті та просувати кримське питання на усіх міжнародних майданчиках. У Туреччині завершився офіційний візит українських парламентарів, які входять до групи дружби Україна-Туреччина. Члени делегації провели ряд зустрічей з турецькими парламентарями, розповіли про російську агресію, ситуацію на українських кордонах та закликали сприяти звільненню українських полонених з російських в'язниць. За словами голови делегації нардепа Рустема Умєрова, на 3 лютого планується візит турецького президента до України. Сподіваємось, що коли приїде 3 лютого президент Туреччини в Україну, ми вже підпишемо декілька угод. Одна з угод, яких ми очікуємо ратифікації в турецькому парламенті, це угода про будівництво квартир для внутрішньо переміщених осіб з Криму, кримських татар. Сподіваюсь, друга угода, яка ми очікуємо, це буде військова угода. Ми розповіли нашим колегам стан зараз про політв'язнів, про воєннополонених. Запросили наших колег також підтримувати ці меседжі на всіх міжнародних майданчиках, де вони присутні. Ми також зазначили, що зараз тільки успішний кейс, який був у нас за останні 8 років, це був через Туреччину, через перемовини Туреччини щодо політв'язнів, з яких Ахтемага і Чігос і Ільміра Умєров вийшли. Тому ми ще раз звернулись до турецького парламенту, щоб вони підтримали свій кабінет міністрів, МЗС, щоб вони вели перемовини. Обмены – это не тот путь, который с каким можно защитить права людей. Сегодня мы, отдав весь наш обменный запас, освободим дом, но у нас сейчас около 200 заключенных там в руках русских, а завтра Путин может в 10 раз больше набрать. Поэтому нужно всестороннее международное давление на эту страну-агрессора. Турецькі парламентарі пообіцяли за можливості сприяти звільненню бранців. Також підтримують прагнення України до вступу в НАТО. Кажуть, що вимоги Росії щодо неприйняття України є неприйнятними і підтримуватимуть нашу країну на усіх майданчиках.
Ukrayna'nın Ми всі уважно слідкуємо за подіями на кордоні і особливо за накопиченням там військової присутності Росією. Ми повністю підтримуємо ідею того, що Україні дати план дій щодо членства в Альянсі. Ми дуже чіткі у наших підходах щодо суверенітету та територіальної цілісності України, як в рамках ПАРЄ, так і у парламентській асамблеї НАТО. Українські парламентарі також відвідали виробничі потужності безпілотників «Байрактар». Рустем Умєров наголосив на важливості посилення оборонної співпраці. Зі стін сиплеться, у камерах вогко і холодно, а у відповідь на скарги лише погрози силовиків. Політв'язень Сервєр Мустафаєв, якого окупанти засудили до 14 років колонії, розповів про нелюдські умови в ізоляторі в Ростовській області. В апеляційному суді міста Власиха на Московщині у чергове розглядали скаргу на вирок бранцям з Бахчисарая, яких окупанти визнали винними у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Сервєр Мустафаєв попросив адвокатів звернутися від імені бранців до російської прокуратури та уповноваженого з прав людини, щоб їм створили придатні умови. За словами захисника Едема Сімідляєва, вони не дозволять ставитися до політв'язнів гірше, ніж до тварин. Новочеркасское СИЗО в Ростовской области настолько плохое, что уже стены падают в камерах, с потолка течет вода, очень холодно, сыро, и никакой реакции со стороны администрации, ни одна жалоба на условия содержания из следственного изолятора не вышла наружу, то есть ее просто выбрасывают в мусорку. На все жалобы со стороны администрации идут только угрозы, угрозы о том, что тебе будет еще хуже, мы тебе создадим такие условия, при которых ты перестанешь жаловаться. Едем Смаїлов продовжив доповнювати свою апеляційну скаргу доводами, які готував майже рік, каже адвокат. Зокрема, він звернув увагу на суперечності так званих прихованих свідків та численні порушення у процесі. Настолько было горячий этот допрос, что даже суд не мог себя сдержать и постоянно выкрикивал какие-то реплики, какие-то замечания в адрес адвокатов. Москва готує провокації проти своїх військових, щоб звинуватити у цьому Україну. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Про це ж заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Він додав, що Росія може сфабрикувати привід для нового вторгнення в Україну. Утім, за його словами, розвідувальна спільнота Сполучених Штатів ще не прийшла згоди, чи зважиться агресор на загострення. Наше розвідувальне співтовариство обробляє інформацію, що Росія проводить роботу, щоб сфабрикувати привід для вторгнення, включаючи саботаж та інформаційні операції, звинувативши Україну у підготовці нападу на російські сили на сході України. Ми бачили це у 2014 році, і ми бачимо це знову. Ворог зосередив вогневу активність на Луганщині. В лавах українського війська втрат немає. У штабі Об'єднаних сил повідомили, що російські окупанти застосували 82 та 120-мм міномети поблизу Причепилівки та Станиці Луганської. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ці діти в одній із кенійських шкіл явно раді повернутись за парти. Деякі середні навчальні заклади країни через пандемію було закрито понад 1,5 роки. Як відомо, коронавірусна криза змінила життя дітей не лише у Кенії. Несподівано підростаюче покоління опинилося в ізоляції. Тепер фахівці намагаються оцінити збитки, які завдала дітям пандемія. Організація ЮНІСЕФ вважає, що вплив пандемії на дітей буде гіршим, ніж вважали раніше. Причому більше негативного ефекту буде у бідних країнах.
Деякі діти під час локдауну мали доступ до власного комп'ютера. Вони добре вчилися, але в інших були труднощі. Вони, можливо, відставали в англійській та математиці, оскільки не могли вчитися з дому. Експерти також зазначають, що пандемія позначилася на успішності дітей. Раптом вони опинилися в ізоляції. Зараз їм складно дотримуватися вказівок, які їм дають. Їм складно концентруватися та зберігати увагу. Американський професор педіатрії Вірен Деса вивчав групу з 290 новонароджених ще до того, як прийшов коронавірус. Каже, що ізоляція дуже вплинула на їх розвиток. Були невеликі розбіжності у їх рухових проявах, здібностях до раннього навчання, у спілкуванні та поведінці. Лікар наголошує, що пандемія не вплинула на здатність дітей ходити чи бігати, але далася в знаки на інших речах. Це більше стосується їхньої моторики, як вони поводяться з предметами, переміщують їх, як аналізують інформацію та поводяться з предметами в їхньому середовищі. Лікарі кажуть, що зараз найважливіше скоротити подальший вплив пандемії та постаратися повернути дітей у звичайні умови життя. В Німеччині засудили колишнього співробітника розвідувальної служби Сирії до довічного ув'язнення. Полковника на ім'я Анвар визнали винним у вбивствах, зґвалтуваннях та злочинах проти людяності. Суд у місті Кобленц, землі Рейнланд-Пфальц, першим у світі пов'язав подібні звинувачення із сирійською державою. Звинувачення стосуються раннього етапу громадянської війни у Сирії. Прокуратура поклала на Анвара відповідальність за 58 випадків убивств, зґвалтувань та тортур, які були скоєні у в'язниці головної розвідувальної служби у Дамаску. На той час її курирував Анвар. Сам він усі звинувачення заперечує. Біля будівлі суду зібралися сирійці, які утекли з країни від громадянської війни. Ясмен втратила у конфлікті 5 братів. Правосуддя відбудеться, коли ми дізнаємося, що мета, заради якої вони протестували, була досягнута, і коли Сирія стане демократичною та справедливою. Процес проходив за принципом універсальної юрисдикції, коли до відповідальності за злочини, скоєні в іншій країні, притягнули іноземця. Минулого року іншого колишнього співробітника розвідувальної служби Сирії на ім'я Ейяд засудили у Німеччині до 4,5 років ув'язнення за застосування тортур до цивільних. Це була перша у світі кримінальна справа, порушена за фактом тортур з боку держави під час громадянської війни у Сирії. Уряд Асада заперечує, що застосовує насильство до ув'язнених. Наступного тижня у Франкфурті постане перед судом сирійський лікар, підозрюваний у тортурах ув'язнених у військовому шпиталі у Хомсі. Німецька прокуратура також звинувачує його у вбивстві ув'язненого смертельною ін'єкцією. До слова, спроби створити міжнародний трибунал щодо Сирії не мали успіху. Січ 230 відгукнувся. Український супутник установив зв'язок із центром управління на Хмельниччині, а усі його бортові системи працюють у штатному режимі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський та очільник Державного космічного агентства Володимир Тавтай. Січ 230 розробили на КБ «Південне» у Дніпрі, а вивели на орбіту у четвер ракетою SpaceX з мису Канаверал у Флориді. Український супутник вийшов на навколоземну орбіту вперше за 10 років. Січ дозволить заощадити чималі кошти, оскільки зараз Україна змушена купувати багато даних із космосу, які потрібні як цивільним відомствам, так і українським військовим. Останнім вони необхідні насамперед, щоб бути в курсі того, що відбувається в Криму, в акваторіях Чорного та Азовського морів, а також на Донбасі. Дані з супутника також стануть в нагоді аграріям, картографам та надзвичайникам, яким стане простіше моніторити можливі стихійні лиха. Крім того, український супутник буде інтегрований у програму Європейського Союзу зі спостереження за землею «Копернікус». Переконаний, що успішна реалізація таких масштабних космічних проєктів і надалі забезпечуватиме Україні гідне місце серед провідних космічних держав світу, а вітчизняна аерокосмічна галузь завжди буде візитівкою нашої країни.